6, 7, 8, 9, 10. 10 сходинок зробили. Що це там буде? Що зробили 10 сходинок. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За сьогодні. Так, виключайте свою інформацію. Мене не мала. А кого? Отого. Це ще три сходинки нам, так? Да? Трішки часу не хватило. Ну нічого. Завтра доробимо. Сходинки, балкон зробимо. До красоти.